Ну, катастрофа на валютному ринку розгортається просто на наших очах. Цього тижня Нацбанк нарешті відпустив гривню у повне вільне плавання. Відмінив індикативний курс, який ставили банки, бо за цим курсом валюту все одно купити було неможливо. Долар і євро відразу взяли рівняння на чорний ринок. Курс злетів до небачених досі висот. І от з цих висот висловлювання керівництва Нацбанку виглядали вже просто дивно. Тож в рубриці «Найяскравіші цитати цього тижня» на першому місці глава НБУ Валерія Гонтарєва, яка публічно заперечила те, що наступного дня побачила вся країна. Гривню 25 ми не розглядали, це не наш базовий сценарій. Вы же понимаете, поэтому мы такое не рассматриваем, мы делаем все, чтобы стабилизировать ситуацию на рынке. Да. Более того, с Международным валютным фондом мы такой сценарий тоже не рассматривали и не рассчитываем. Такие сценарии можно рассчитывать, да, когда вы какой-нибудь стресс-тест делаете. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що Україна нарешті зробила так, як хотів Володимир Путін. Тепер росіяни зможуть приїхати до нас тільки за закордонними паспортами. Я пригадую, Володимир Путін просив перейти на перехід державного кордону виключно по закордонним паспортам. Ну що ж, ми його прохання почули. Тепер необхідно, щоб російські громадяни, як і просив Володимир Путін, користувалися виключно закордонними паспортами. Третя найяскравіша цитата тижня утворена двома колишніми журналістами, а нині народними депутатами від різних політичних сил. Сергій Лещенко і Вікторія Сюмар посварилися через ще непризначеного голову антикорупційного бюро. І однією з вимог міжнародних фінансових організацій – при наданні допомоги Україні є те, щоб не було політичного впливу на керівника антикорупційного бюро. Тому парламент не повинен бути тим органом, який затверджує керівника. А Народний фронт в даному випадку показує своє обличчя як олігархічної партії. Для початку я би попросила члена коаліції і фракції Блоку Порошенка вибачитися перед фракцією за олігархічні речі. За такі звинувачення. Це є неприйнятний формат поведінки в українському парламенті. Ми тут партнери.